Увага, увага, небезпечна лапа! Що за? Що за? Що за? Що за? Раз тобі, раз тобі, собі! Що за? Що за? Що за? Що за? Раз тобі, раз тобі, собі! Так, то є диво, я тримаю мікрофон, а з нього бризкає мова, ніби пар без балона. На вуха сідайте, строкатими барбами по тусі гуляє дубасить тусу, вуха розриває тонни кіловатів, повітря шпурляє мої літери. І тобі не вийти, замикає в коло і нема де себе діти. Що? Нема де себе діти. Що? Моя нова строката. Що? Нема де себе вкрити. Строката триває досі, немає місця прозі, є тільки мова строката. Вона на риму багата, стримована на змогу керувати. Може брати, тримати та не відпускати, дивні речі з людом виробляти. Тож сила у слові, а слова це речення. Рахуй кожну літеру та перевага забезпечена. В мене є ще декілька слів, я скажу їх просто зараз. В мене є ще декілька слів, я скажу їх просто зараз. Немає, хай муза наш матя розриває.